Більшість будинків у Дніпрі звели наприкінці 20-го століття. Частина ніколи не бачила капітальних ремонтів. Мешканці цього дому скаржаться. Входи до під'їздів стали непридатними. Два крильця в нашому домі відремонтував ЖЕК. А остальные еще находятся в плачевном состоянии. Течет вода, когда проходят жильцы, течет им на голову. С электричеством проблема, потому что замыкает. Кошти для реконструкции будинку попросили у громадської сили. Самим, каже голова ОСББ, проводити масштабні роботи задорого. На протяжении многих лет дому, в принципе, не уделялось никакого внимания. У нас много очень проблем. Это проблема, связанная с крышей и отопление, водоснабжение холодной воды. Трубы находятся в очень плохом состоянии, поэтому деньги собирать, конечно, очень тяжело. Лідер громадської сили розповів, проблеми у багатоквартирних будинках однакові по всій країні. Житловий фонд віджив своє. Тому потрібно не лише сподіватися на підтримку чиновників, а й власноруч вирішувати проблему. Безусловно, у влади нужно требовать, что на городском уровне, что на уровне Киева, принятие каких-то комплексных программ решения этих проблем, выделение определенных денег. Но сегодня нужно людям самим осваивать свои деньги, создавая ОСМД, контролируя эффективное использование этих денег. Краснов підкреслив, вартість всіх капітальних ремонтів житлового фонду України – 400 мільярдів гривень. І ця цифра зростатиме з кожним роком. Тому громадська сила готова й надалі підтримувати ініціативу людей, які не чекають, а діють.